Тільки за цей рік митниця Закарпаття наклала штрафів за порушення митних правил на майже 30,5 мільйонів гривень. Це понад 2000 протоколів за транспортні, продовольчі та промислові перевезення. На прес-конференції не обійшлося і без скандалів. Активісти – автомобілісти з іноземною реєстрацією. Один із них розповідає, що сьогодні зранку у його будинку проводили обшук. За його словами, це спланована акція силовиків, щоб попередити акцію протесту на кордоні. У 15-му році хтось когось хотів подорвати, я не знаю де. Місяць назад в СБУ появилася інформація, що ця граната лежить в мене вдома під подушкою. З приводу так званих пересічок Станіслав Балуєв запевняє, що цього року зменшено ставки акцизного податку за вживані авто з Європи. Ця зміна до закону діє до 31 грудня 2018 року. Але разом з тим під цю зміну не підпадають три види автомобілів. Якщо автомобіль має походження з країни, визнаної державою-окупантом, це всім зрозуміло, вироблені до 1 січня 2010 року, і третє, ввозяться на митну територію України особою для власного використання в кількості понад один легковий автомобіль протягом календарного року. Митники засвідчують, що слідкують і за роботою своїх працівників. У ході 12 службових розслідувань та 58 тематичних перевірок звільнено трьох митників та ще понад 30 отримали догану.